Повертати блакитний вогник у Русанівській домівки почнуть в четвер. Повністю ж відновити газопостачання обіцяють до суботи. Іванна Біличенко, Тарас Мишак, телеканал Київ. А ще в столиці розпочався справжній літній дорожньо-кулінарний сезон. Автодорівці готують новеньке кількашарове покриття одразу на кількох шляхах. На час проведення капремонту дорожнім кухарям доводиться обмежувати рух, де саме тривають роботи і коли автомобілі зможуть проїхатись свіженьким асфальтом, знає Богдан Бур'яненко. На вулиці Васильківській триває приготування дорожнього пирога. Його основа – свіженькі труби. Над бетонними макаронами з'являється ось така подушка зі щебені та піску. Зверху неї буде смачна асфальтова скоринка. Дорожники почали кулінарити над цією вулицею ще наприкінці минулого року. Після повної заміни каналізаційних труб взялися за дорожнє полотно. Працюють і на ділянці для автомобілів, і на пішохідній. Зараз вздовж тротуарів готують спеціальні заглиблення. Борд для тротуара. Тут борд був, ми просто йдемо новий ставити. Після влаштування бордюрів пиріг вулиці поповниться ще одним шаром. Дорожники застелять перші кілька сантиметрів асфальту. Приготують страву з труб, піску, щебеню та бітуму до жовтня. Можливо, там з'являться і велошляхи. Ми сьогодні розглядаємо якраз це питання. Це було і завдання мера розглянути можливість влаштування. Сьогодні якраз з проєктантами ми відпрацьовуємо можливість влаштування. Справжньою вишенькою у Васильківському пирозі стане оновлена система освітлення. Сучасні ліхтарі уже почали встановлювати. Кухарі автодору працюють і на вулиці Черкаській, що на Нивках. Тут не лише чаклують над дорогою, але й відновлюють інфраструктуру навколо. Перше, це чого виконується капітальний ремонт, це підпірні стінки. Значить, коли підпірні стінки закінчили, значить, безумовно, треба було виконати капітальний ремонт повністю цієї вулиці від Баумана до Сікорського. От, і виконано частично освітлення. До травневих свят на Черкаській дорожнє полотно матиме нижній шар асфальту. Після цього рух вулицею на кілька тижнів відкриють. Але вже на початку літа роботи відновлять, вкладатимуть верхній бітум. Дещо швидше працюють над покриттям бульвару Тараса Шевченка. Приготувати цей пиріг запросили турецьку компанію. Вона уже має кілька кулінарних шедеврів у столиці. Зокрема, проспекти Бажана і Перемоги від Нивок до виїзду зі столиці. У режимі 24 години на добу, 7 днів на тиждень магістраль завершить до Дня міста. Зараз там відбувається фрезерування проїзної частини і встановлення відповідно оглядових люків, оглядових колодців. На сьогоднішній день кількість їх складає 208 штук, які треба відпрацювати. Коли закінчать на бульварі Тараса Шевченка, турецькі дорожники візьмуться за проспект Перемоги, аби завершити цей витвір від Нивок до цирку уже цьогоріч. Богдан Бриненко, В'ячеслав Вендичанський, телеканал Київ. Переконана, що смакувати свіженькими політичними темами буде і моя колега Лейла Мамедова одразу після нашого випуску у програмі «Столиця». Привіт, Лейло, чи так це? І, до речі, хто до тебе зараз завітає, що почнете говорити? Наталочка, дуже рада вітати тебе таку ж у прямому ефірі. Сьогодні надзвичайно гарно виглядаєш. Дійсно, весна прийшла, і це можна стверджувати щодо наших ведучих. Ми ж працюємо. Ну, не так все прекрасно, не так все красиво було сьогодні у Верховній Раді України. Все-таки всі очікували, що відбудеться голосування за відставку Арсенія Яценюка. Всі очікували, що сьогодні навіть буде голосування за те, що було призначення нового прем'єр-міністра. Сьогодні зранку у продовження відбулося засідання фракції блоку Петра Порошенка, але насправді не буду наперед забігати. Величезна кількість подій відбувалася. З 8-ї години, шановні глядачі, традиційно ми будемо обговорювати політичну поточну ситуацію. А до 8-ї, одразу після новин спорту, ми говоримо про столицю. Сьогодні торкнемося медичної царини, поговоримо, що відбувається в питанні страхування, чи найближчим часом, можливо, столиця покаже приклад для всієї країни і буде запроваджено медичне страхування. Чи можливо це? Власне, у нашій студії буде Михайло Радуцький, радник Київського міського голови, тому прошу всіх активно долучатися. І величезне прохання, я користуючись нагодою, знаю, що велика кількість мешканців столиці дивиться якраз новини на телеканалі Київ. Ми також з Михайлом Радуцьким обговоримо питання забезпечення ліками, зокрема інсуліном, і також поговоримо про гемодіаліз. Тому дуже буду вас просити, щоб ви долучилися до прямого ефіру. Дякую тобі, Наталочка. Навзаєм, Лейло. Отже, долучайтеся до дискусії у програмі «Столиця» після випуску. А просто зараз до вашої уваги новини спорту від Руслана Свіріни. А я ж з вами побачуся 21-й у свіжому випуску СТН. Не пропустіть. We'll be right back.
Вітаю вас, шановні друзі. Менш ніж за два місяці відбудеться головна футбольна подія року – Євро-2016. Усі матчі і не тільки за участі нашої збірної, українські глядачі матимуть змогу дивитися наживо. І не лише вдома по телевізору. Компанія, яка є офіційним транслятором турніру на території України, обіцяє, що Євро-2016 буде доступний для перегляду у високій якості і в інтернеті, і на мобільних пристроях. Причому стосується це не лише поєдинків, але й аналітичних та розважальних програм, які будуть присвячені турніру, а також нарізки голів, найцікавіших фрагментів матчів тощо. Окрім того, обіцяють якісний сигнал для фан-зон і спортивних барів, якщо ті будуть діяти офіційно. Мы не готовы блокировать ни в коем случае организацию фан-зон, а наоборот способствовать, чтобы таких площадок в Украине было как можно больше. В городах-миллионниках мы совместно с федерацией будем открывать такие фан-зоны и способствовать тому, чтобы вот праздник Евро был не только дома у телевизора или в ресторане или в баре, но и на свежем воздухе. УЄФА назвав бригаду арбітрів, яка обслуговуватиме матч-відповідь 1/4 фіналу Ліги Європи «Шахтар Брага». Головним рефері у полі буде 38-річний чех Павел Краловець. Зазначимо, що саме ця бригада працювала на матчі нинішньої Ліги чемпіонів «Челсі Динамо Київ». Нагадаємо, «Шахтар» і «Брага» зіграють найближчого четверга, 14 квітня, у Львові. Донецький «Шахтар» прийме київське «Динамо» у Запоріжжі. Місцем проведення центрального матчу 24-го туру української прем'єр-ліги обрано славутий «Арену». Датою проведення матчу «Шахтар-Динамо» стане 1 або 2 травня. «Шахтар» може попросити поставити гру на понеділок 2 травня у разі виходу до півфіналу Ліги Європи. У Києві відбувся чемпіонат України з естафет «Біатл-Тріатл». У межах чемпіонату було проведено другий тур дитячої української ліги «Біатл-Тріатлу». Понад 200 дітей від 8 до 16 років у 5 вікових категоріях виявляли найкращих в індивідуальному заліку. Вони представляли 6 міст України – Київ, Житомир, Львів, Миколаїв, Маріуполь та Слов'янськ. З плавання учасники змагань розпочинали свої виступи. На блакитних доріжках вони виявляли найкращих у басейні ЦСКА. А у легкоатлетичного манежі на Березниках відбулися змагання з бігу та стрільби. Звітний біатл-тріатл був закритого типу і проводився у приміщенні. 25-26 червня організатори планують провести наступний етап відкритого типу не у басейні, а на водоймі, і змагатимуться спортсмени просто неба. На самом деле, эти соревнования проводятся в мире довольно-таки давно, уже больше 10 лет. Мы в этом году только первый раз экспериментируем. Поэтому мы назвали для начала детская лига. Первый этап мы проводили без эстафет, сегодня мы проводим вместе с эстафетами. Летом это будет категория открыта для всех желающих. Что ж, на сьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.